подивитись новини на Суспільному. У студії працює Юлія Веснюк. Вітаю. Міністерство охорони здоров'я опублікувало результати дослідження води у місцях купання та визначив пляжі, на яких мали з'явитися таблички «Купатися не рекомендовано». Таких місць по Україні 164, із них 11 у Вінницькій області. Понаднормативне мікробне забруднення виявили на пляжах Хімік, Гонте, Центральний, а також на Вишинському озері. У Вінниці загорівся мікроавтобус. Клуби чорного диму з-під капоту помітили люди, які стояли на зупинці. До приїзду рятувальників вогнем пошкодило салон та знищило моторний відсік транспортного засобу. Про це повідомляє Служба надзвичайних ситуацій в області. Причину виникнення пожежі нині з'ясовують. Допомога безхатченкам. У Вінниці працює консультаційно-амбулаторний центр громадської організації «Полум'я надії». Там волонтери забезпечують безпритульних гарячою їжею та напоями. Також їм надають змогу прийняти душ, безкоштовно підстригтися та в разі потреби отримати лікарську допомогу. Віталію Ракову 33 роки. Чоловік без даху над головою залишився після втрати домівки. Спочатку забезпечував себе підробітком на будівництві. Після травми працювати фізично не має змоги. До центру допомоги приходить вже не вперше. Я працював на стройці, працював так, що ті підсобники за мною не успівали. Але так як я коли жив у себе вдома, упал с четвертого этажа, где я жил. Селезенку вырезали, тут шурупы, железяки. Вот так вот. У Вінниці офіційно зареєстровано близько 200 безхатьок. Найбільше їх скупчення на вокзалах, ринках та смітниках. Аби допомогти безпритульним, у Вінниці діє консультаційно-амбулаторний центр. Нині тут реалізують проект «Соціальне патрулювання». В нас є декілька бригад, які щодня патрулюють по місту та шукають таких людей. Потім переводять їх до нас, і ми тут їх переодягаємо, годуємо, миємо. Після цього ми їм пропонуємо супровід до реабілітаційного центру або працевлаштування. Людей, які сюди потрапляють, навіть одноразово ми анкетуємо, тому що хочемо розуміти, що трапилось у їхньому житті. Того, що вони попали на вулицю. У центрі волонтерам допомагають і вінничани. Майже щодня вони приносять одяг та інші особисті речі, які можуть знадобитися безхатченкам. Приносять речі різних категорій – від верхнього одягу до постільної білизни та рушників. Майже все, що їм не потрібно та чим вони хочуть поділитися з безпритульними. Тут наші волонтери цей одяг сортують по категоріях. Після патрулювання безхатченки мають змогу у нас взяти все, що забажають безкоштовно. Даємо безплатно. Консультаційно-амбулаторний центр громадської організації «Полум'я надії» знаходиться на вулиці Воїнів-інтернаціоналістів. Окрім безхатченків, тут підтримку надають ув'язненим, алко- та наркозалежним, переселенцям та громадянам, які потребують соціального захисту. Щоправда, через відсутність транспорту проблематично допомагати безпритульним з обмеженими можливостями. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, новини. У Вінниці за Кубок повітряних сил змагаються військовослужбовці. На тенісних кортах військово-медичного клінічного центру у великий теніс упродовж 3 днів зіграють військові та цивільні спортсмени із 10 областей України, а також Польщі та Білорусі. Благодійний турнір організували задля підтримки бійців, які проходять лікування та реабілітацію у військовому шпиталі. У Вінниці на Льва Толстого розпочалися роботи зі встановлення підземних контейнерів для збору вуличного сміття. За кількістю їх буде значно менше, ніж раніше. По вулиці Толстого має розміститися перша локація з підземними баками. Проект робіт мер Вінниці Сергій Моргунов оприлюднив у червні. Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин дивіться о 17-й годині. Я ж прощаюсь з вами. На все добре.